Сьогодні я записала для вас спеціально декілька серій питань-відповіді про те, як буде проходити наш тренінг по закупівлях. Вітаю всіх, кого зацікавила ця тема і хто розглядає або планує прийти на тренінг по переговорах. Хто не планує, можливо, вам буде просто цікаво послухати, як будуть проходити наші тренінги. По-перше, як я вже казала в привітальному відео, у нас тренінги будуть проходити в основному в режимі проведення переговорів і практичних вправ, які будуть відпрацьовуватись на бізнес-кейсах. А ці вправи, які ви будете проводити, вони будуть записуватися на відео. В всі групи, які будуть тренуватися і обробляти ці кейси. Потім ми будемо аналізувати це відео, і ви подивитесь на себе зі сторони, ви зможете отримати зворотній зв'язок від своїх колег, а також від мене. Для чого це робиться? Дуже часто під час самих переговорів, коли ми їх проводимо, ми не можемо подивитися на себе зі сторони, ми не можемо проаналізувати, чи правильно ми зробили, чи ні. Я думаю, що у всіх трапляється така ситуація, коли ми виходимо з переговорів, а потім думаємо, ой, можна було зробити по-іншому, або я не ті слова сказав, я не ті фрази підібрав. Так, таке трапляється зі всіма, і навіть зі мною, і навіть після того, як я вже маю величезний досвід в проведенні переговорів. Для того, щоб ви могли найбільш ефективно використати час тренінгу, необхідно, щоб ви мали можливість подивитися на себе зі сторони. Кейси будуть реальні, як в житті, як в бізнесі, запис буде реальний. Запис нікуди не піде, крім нашої групи, і ніхто його більше не побачить. Але під час занять ми будемо заглиблюватись і аналізувати його. Зворотній зв'язок ви отримаєте від мене, тому що я маю можливість бачити різні переговори, бачити їх зі сторони, маю можливість і мала можливість бачити, як проводять різні групи людей в різних країнах. Тому я буду ділитися як своїми спостереженнями, так і говорити, як правильно це зробити з точки зору науки та теорії переговорної практики. Так що, якщо у вас є таке бажання відпрацювати, отримати зворотній зв'язок від мене, від колег, від тих, з ким ви будете проводити переговорів, запрошую на цей тренінг. Нагадую ще раз, що він пройде 21-22 травня. Посилання під цим відео. І не забувайте про ціни ранніх пташок. Це до 1 квітня. І успішних всім переговорів. До зустрічі, друзі!